файні стамески, значить пофайлі. Коротше, дивіться, в чому недолік стамесок пофайлі. В тому, що тут граньки трошки, то навіть скоріше не в стамесок, ну, стамеска загалом, а ручки конкретно. Тобто вони трошечки гострі. Не натираються тіло. Достатньо гострі вони. І їх, ну, але є, ну, просте рішення. Так, я знаю, що є поціновувачі точених ручок, а є поціновувачі таких ручок. Я поціновувач таких ручок, тобто з гранями ручки. Це просто взяти кусочок наждачки, наждачної бумаги через брусочок. Неважливо, ну десь там у вас завалялося, і просто затерти одну граньку. Оцю грань і тут чуть-чуть. Другу грань. Ну і таким чином збити просто цю гостроту, зняти її. То буквально займає там 2 хвилини. Так, ви можете зараз сказати, вау, такі гроші за такі стамески, ще треба з ними щось робити. Повірте, з ними нічого не треба робити. Їх треба просто, от ми розпакували, і їх просто, ну, час від часу підтягуємо. Заправляємо на шкіряному кругу, до речі. Да. Не на водошному, а на шкіряному. От не треба боятися її зачухати, можна ще тут більше. Тобто ви, ну, відчуєте, де треба, може десь більше, може десь менше. Кожного там рука має свою жорсткість. Хтось може... ну, хтось риску мозоль натре, хтось не так скоро мозоль натре. Тобто, але, ну, не треба мучити себе, не треба боятися щухати лишнє, нема ніяких проблем. І що єдине, це отакий недолік великий цих стамесок, якщо так можна назвати, великий недолік. А великий їхній плюс і перевага, що ми їх підтягуємо, от що стосується, я працював, ну, ми працювали то буквально там зранку до вечора, там, грубо кажучи, навіть цілих там 10-12 годин в робочому процесі стамески. Вони підтягувалися тільки зранку. Ну, максимум, якщо десь от в такому, є там, ясно, робочий процес, розградіяж, десь зачепив, десь туди, десь сюди. Плюс в майстерні також вологість. Бо тут якісь і дошки підсушувалися і так далі. Плюс така зараз пора року. Тобто за ніч, от ти зранку приходиш, починаєш, береш стамесочку, починаєш різати. І ти бачиш, ага, вона починає писати чуть-чуть. І ти просто підтягнув їх раз на шкіряному кругу, раз, ну, чи да, ти роки. Більше разів підтягував? Ні, буквально раз. Підтягнув, і ти цілий день працюєш по липі. По дубі трошки я частіше робив, там в попередніх відео, я, можливо, 2-3 рази ще підтягував. Так це просто на... Ну, але шкіряний круг, до речі, набагато кращий, ніж войлочний. Я навіть не радив би до цих стамес застосовувати войлочний круг. Ну, але то таке. То треба все методом пробувати. В кожного свій войлочний круг, в кожного свій, там, я не знаю, обороти на моторі і так далі. От що по стамесках, що хочеться якраз то сказати. Стамески найкращі, ці стамески найкращі, що я тримав в руках з інструменту різьбарського. От є в мене ще Нарекс стамеска, теж тут граньована ручка. Просто пробував, думав, там треба було зачищати. Просто було, вона просто, ну, типа заточена, але вона до кінця не заточена. Ну, просто було лінь точити, просто знайшов подібну. От стамеска така є, одниця. Для зачистки, то от Богдана Литвинця, Боря, тобі привіт. Ну, от, і нею просто давали раду без цієї нарекси. Так що, так багато наговорили. Думаю, суть ви вловили. А, і до речі, ще хотів сказати про свої такі ще особисті, ще один момент. Бо я перший раз взагалі працюю от тими хвостами, ластощиними чи рибячими хвостами стамески. Ну, прекрасніші стамески, до речі. Я не знаю, як вони будуть... Та, тут якщо розглядати з точки зору практики, типу, якщо сточується, воно там йде на звуження. Ти подумаєш, а, там не це. Бо ці такі звичайні, вони максимально там прямі.
і їй якби більше вистачить, сточуєш і не втрачається весь ці габарити. Тут воно, звичайно, втрачається. Але воно настільки зручно для, на глибинах, не заважають оті лишнє тіло. От. От тут вона така форма звуження, і ти можеш там маневрувати в глибинах і не шкодиш оці бортики, якісь, де ти там вже вирізав, і не чіпляєш, не руйнуєш цю геометрію, де ти вже там навів якусь граньку, і де ти потім такою стемескою примішою можеш десь зруйнувати. В тому плані взагалі шикарна стемеска. Я би хотів тоді, не знаю, там треба подивитися, чи є ширші там, і плоскіші. От то, що стосується по тому питанню.